Варити власне пиво – справа прибуткова. Собівартість виробництва півлітрового бокала у цій міні-броварні становить від 5 до 7 гривень, враховуючи витрати на імпортний солод. Покупці ж напою платять за бокал 24 гривні і більше. В Києві таких закладів вже понад десяток, але ринок ще недостатньо насичений. Відкриття власної броварні не дешеве, пояснює керівник закладу. Міні-пивоварні, я думаю, що в залежності від кількості сортів пива і від мощності, тому що вони бувають різної мощності, буває 250 літрів заварку можна варити, 500 літрів, 1000 літрів, як у нас. Соответственно, стоимость может быть где-то порядка от 100-150 тысяч евро. Окрім обладнання, потрібно витратити чималі кошти на оренду приміщення. Воно має бути досить великим, щоб вмістити і виробництво, і власний ресторан. Ці броварні власники вирішили розмістити цистерни просто в залі. Це заощаджує витрати на квадратні метри, а заразом і вражає клієнтів. Підприємці підрахували, така броварня окупиться за 5 років. Клієнтів, охочих випити живого пива та подивитися на процес його варіння, не бракує. Наше заведение посещают в среднем где-то порядка 200 человек в день, 250. То есть это достаточно большое количество. Вот. Но опять-таки бывают пики, бывают спады. То есть зимой пиво пьют меньше, летом мы надеемся, что будет больше. Поява на ринку живого пива змусила великі пивні компанії випускати власний продукт, але з більшим терміном зберігання і в пляшці. Водночас такі виробники, як Карлсберг, конкуренції з боку міні-броварень поки що не відчувають. По тим об'ємам ринку, які займають міні-пивоварні, в об'ємному еквіваленті вони не можуть составити конкуренцію великим производителям. Ну, як говориться, на кожен товар є свій покупатель. Бізнес міні-броварень тут розглядають швидше як ідею для рестораторів. Разом із тим, із 90 мільйонів декалітрів пива від Carlsberg Ukraine за рік 2% все ж становить саме непастеризоване живе пиво. На думку головного пивовара компанії, продукт заводу некоректно порівнювати з товаром міні-броварень, адже тут роблять ставку на масового споживача. Это продукты, в принципе, разные. Львовское живое пиво – это наша разработка. Мы достаточно долго над ним работали, подбирали специальный хмель, подбирали режимы, технологию. То есть это отдельный продукт для своего потребителя. Продукты из мини-пивоварни, соответственно, это фокус на другого потребителя. Водночас у міні-броварні переконані, що все ж змагаються з великими компаніями за клієнта, однак беруть не так ціною чи кількістю, як якістю пива. Вони мають власні солодовні, їм цей ячмінь обходиться гораздо дешевле, і цей ячмінь явно українського походження. Ми купуємо імпортний німецький ячмінь, відповідно, собівартість у нас вища. Власники міні-броварень кажуть, бізнес наразі йде добре, оскільки закладів, які б варили своє живе пиво, не так і багато в Україні. У великих виробників хмільного напою справи складніші. З початку 2012 року в Україні зварили 52 мільйони декалітрів пива, що на 0,4% менше, ніж роком раніше. Однак і ті, і інші чекають на пожвавлення продажів свого продукту під час чемпіонату Євро-2012. Лесь Димань, Леонід Горлень, Олександр Маляренко. Новини телеканал «Бізнес».